Друзі, привіт! Мене звуть Настя, це канал «Дивись в'яжи». Сьогоднішнє відео буде в форматі відповіді на ваші запитання. В своїх попередніх відео я просила, щоб ви писали мені те, що ви б хотіли про мене дізнатися. І, власне, вирішила, що час все-таки дати вам відповідь, розповісти трохи про себе. Тож, давайте без довгих вступів будемо починати. Так, і почнемо. Перше запитання мені написала Тетяна. Настя, як давно ти в'яжеш, чим ще захоплюєшся? Як давно я в'яжу, якщо чесно, я трохи вже не пам'ятаю точний рік, коли я почала в'язати. Думаю, що це було десь у 2017, можливо, 2018 році. Десь так. Тобто це виходить скільки? 7? Ну, так, мабуть, десь 7-6 років я вже в'яжу. На початку це було таке, знаєте, китайські спиці, чи мамині якісь ще з мами є набір з радянських часів, ще, знаєте, такий довга коробка, там спиці, більшість з них подвілості, як вони називаються, я навіть забула. Оті, які дві в комплекті, і в них заглушка з однієї сторони для поворотного в'язання. І пряжа це була пряжа за тебе, і, до речі, як я взагалі вирішила спробувати в'язати, побачила в тебе гарну пряжу, яка, звичайно, ще була 100% акрилова, але мені сподобався колір, це був якийсь такий сіро-блакитний колір, мені він дуже сподобався. Я попросила маму, щоб вона мені зв'язала спідницю. І поки мама в'язала, мені захотілося теж спробувати. Найперше, що я зв'язала, це була шапка. Я вам вставлю фото цієї шапки. Ну, вона прикольно вийшла. Вона мала бути з котячими вушками, вийшла трошки не така, але я її довго, до речі, носила, мені вона подобалась. Тож, так, не розблокується. Тож, так, в'яжу я десь 6-7 років. І чим ще захоплююсь? Та насправді багато чим. Я завжди любила читати. Останнім часом не так багато, бо не вистачає на це часу, і мені дуже важко знайти, знаєте, якусь цікаву книгу. Я не дуже люблю те, що зараз читають всі, я це не буду читати. От мені треба знайти щось таке, що, ну, на таке популярне, і зробити свій висновок, а не послухати тих, хто каже, вау, це офігенна книга. Я от, мені якийсь дух протиріччя, я не буду читати таку книгу, мені треба знайти своє. Так. Також я захоплююсь спортом, я бігаю, я займаюсь йогою. Ну, в принципі, я дуже люблю косметику, якщо можна це вважати захопленням, то теж в мене, до речі, дуже багато. Чим ще захоплююсь? Захоплююсь, мені подобається різний гарний одяг, в мене його дуже багато, я захоплююсь тим, що комбіную це все між собою. Ну, словом, в мене багато є таких інтересів різних, але от в'язання – це основне, і потім вже на другому місці, мабуть, спорт буде. Так, що ще мені наступне питання? Мені написала Катерина стосовно ковтинки із Дольче. Пряжа після прання залишається такою ж м'якою, не псується. Це в одному відео я показувала, що в мене є светрик з Yarnart Dolce. У мене вже було десь
ну, 6 пранів цього светрика, і з ним, в принципі, все в порядку. От єдине, що трошечки витирається ось тут на... Ну, не те, що витирається, ну, просто сліди залишаються на ліктях, бо я часто сиджу і протираю своїми ліктями все. Тож, так, вона залишається м'якою. І ще моє питаннячко, які речі більше всього любиш в'язати та чи все носиш, що в'яжеш? Я люблю в'язати найбільше, мабуть, плечові речі, реглан зверху, мені здається, що можу сказати, що це моя улюблена техніка. Ну, по-перше, це одна з перших технік, якій я навчилася, і мені подобається в ній те, що немає 100-500 кінчиків, от ти собі в'яжеш, ти собі по ходу в'язання регулюєш все. Ну, я думаю, хто хоч раз в'язав реглан зверху, той розуміє, про що я кажу. І плюс, якщо обмежена кількість пряжі, то ти бачиш, де там може тобі зв'язати рукави потім тіло, щоб тобі точно вистачило. Тобто, так, люблю в'язати плечові речі. Ну, іноді мене пробиває прямо на шкарпетки, я можу декілька пар в'язати підряд, але ти можеш сказати, що я люблю їх в'язати. Я їх просто в'яжу, тому що тут не треба багато думати, просто в'яжеш на автоматі, можна спокійнісінько собі щось там ще дивитися, слухати і не дуже задумуватися про в'язання. А от коли в'яжеш той же реглан, то на початку тобі треба бути сконцентрованим, тому я люблю починати, знаєте, коли не дивлюсь щось цікаве, щоб думати про в'язання, бо потім не хочеться розпускати. Так, і чи все я ношу з того, що в'яжу? Ні, я ношу з того, що в'яжу, доволі таки мало, на мій суб'єктивний погляд. Ну, по-перше, я працюю віддалено, і мені просто не потрібна така кількість речей, скільки я можу зв'язати. По-друге, ті ж шкарпетки я можу зв'язати набагато більше, ніж я можу зносити. Тобто в мене, щоб ви собі розуміли, я зв'язала перші шкарпетки для себе 2 роки тому, і я їх досі ношу. Ну, звичайно, що в мене не одна пара, але ну, я просто міняю, там, поносила одні, поклала в прання, ношу другі, треті, і ну, якби просто не встигаю все зносити, мабуть, дійсно непогана пряжа, та з якою я в'яжу, навіть там, ну, знак обох, оці, які найперші, знак обох, вони прекрасно носяться, і я думаю, що ще й на наступну зиму мені їх теж вистачить. Ну, і плечові вироби, іноді я погано роблю розрахунки, так, буває таке, що мені просто лінь розпустити, наприклад, якщо я помилась в розрахунках, або я не врахувала там якісь речі, наприклад, те, що пряжа там потягнулась і річ виходить більше, ніж мені потрібно. Ну, словом, буває всяке. Іноді я вже в процесі розумію, що ну, я просто не буду носити цю річ, не тому, що вона мені не подобається, вона мені просто ну, не потрібна, я не знаю. В мене є от декілька таких речей, які лежать, я їх намагалася продавати, не дуже, плечові вироби не дуже купують, тому я дарую. Ну і декілька в мене ще лежить, ось я планую їх носити. Але от зараз, знаєте, більше схиляюсь до того, щоб одразу в'язати для когось. Тобто, якщо от мені хочеться використати якусь пряжу або якусь модель, але я розумію, що мені воно не потрібно, то я одразу там в'яжу такого розміру, наприклад, щоб було там на мою подругу, яка трошки більшого розміру, ніж я, або на мою племінницю. Ну, на племінницю зараз не дуже пов'яжеш, бо поки, знаєте, поки звільнять наші окуповані міста, вона вже, мабуть, буде більшого розміру, ніж зараз, тому поки що для племінниці не в'яжу,
Але от для мами я зв'язала, я одразу розраховувала, що кардиганчик буде саме для мами, в'язала йому такого розміру. Хоча, так, де, вибачте, не туди. Не туди. Так, наступне питання. Теж Катерина мені ще одне написала. До речі, бачу, дуже багато шкарпеток в'яжеш. Чи зручно носити саме не вдома, а у взутті? У мене нога скользить у шкарпетках, якщо у взутті, але все одно люблю в'язані шкарпетки. Насправді у взуття я не багато носила, але так, трошки скользить. І знаєте, в мене є такі чоботи, от вони з внутрішньої сторони, в них немає ніякої підкладки, от просто, ну як, це внутрішня сторона шкіри, мабуть, так це називається, тобто там нічого, ніякої, ні ось цієї байки немає, просто воно шкіряне, мабуть, так правильніше буде сказати, і устілка також шкіряна. І от в них я одягаю в'язані шкарпетки, і якщо це шкарпетки тонесенькі, от стандартні, да, 420, то дійсно в мене нога трошки поскальзує, бо і чоботи мені великуваті. У мене є шкарпетки трошки товстіші, якщо я їх взуваю, то нормально, нога не скользить. Тобто вона в мене ковзає тільки тому, що там багато місця в тому чоботі. І навіть я шнурками затягую, але все одно нога трошки болтається. Тож ношу, але так, є така проблема, але мені здається, що це залежить від взуття. Так, Надія мені пише запитання. Дуже гарні роботи, дякую. Де береш натхнення для нових виробів, який був найтриваліший процес? Натхнення для нових виробів, важко сказати. Я, до речі, з тих людей, які не заходять на Пінтерест. Я не знаю, чому, я не розумію, як там щось знайти, як ним користуватися. І, якщо чесно, не хочу в цьому розбиратись. Я просто щось бачу, причому я можу побачити на іншій людині, я можу побачити щось в магазині, просто в якихось соціальних мережах. І в мене рідко буває таке, що я, знаєте, побачила річ, о, все, я хочу таку річ. Частіше за все це виходить як от якась річ – це результат надивленості. Тобто я побачила щось там, згадала, що я десь там собі колись зберігала якийсь візерунок, а потім я бачила такий елемент, наприклад, коміра, і з цього всього от якось формується річ, яку, ну, от моя уява малює мені цю річ, і я її в'яжу. Не можу сказати, що от я прям рідко буває таке, що я беру, просто знаходжу якусь річ і прям таку саму в'яжу. Ну, звичайно, це не стосується описів. І з описів, в принципі, ну, якщо це не тестування, ну, я рідко купую описи. До речі, от купила нещодавно у Наталки з каналу «Надкав'яже» джемпер «Інтрига». От його я планую зв'язати саме так, як вона описувала, вже на осінь. Бо я хотіла в тестування, але в мене тоді було таке завантажений був мій час дуже. І я просто розуміла, що я не можу собі дозволити підвести людину, тобто піти в тестування, а потім не встигнути зв'язати, тому я вирішила, що я просто придбаю опис, коли він вже вийде. Тож я придбала, от його планую зв'язати повністю, ну і в тестуванні зрозуміла, що в'яжу саме так, як автор описує. А от в інших випадках я можу якісь брати елементи, комбінувати там зі своїми якимись думками. Тобто важко описати цей процес, це от абсолютна творчість, я б назвала це так. Найтриваліший процес у мене був, це я в'язала сукню довго, знову ж таки реглан зверху, в'язала 2 місяці спиці. В мене були спиці, мабуть, чи трійка.
чи два, чи три з половиною, ну якісь такі. Сукня з напіввовни, я вам вставлю фото, в мене там декілька є фото. Це був ковід, тобто це 19-й рік чи 20-й. Ну, якраз ми сиділи на карантині, і от я 2 місяці в'язала цю сукню. Вона так довгенько мені йшла, якщо не помиляюсь, навіть перев'язувала реглан чи росток, мені не сподобався. Ну, щось таке було. Сукня класна, мені подобається. Правда, цього року жодного разу не одягла, бо зима була доволі тепла, а сукня прям на мороз її треба носити. Тож ставлю вам фото цієї сукні. Так, Ірина мені пише запитання. Настя, вітаю, чудові вироби, дуже дякую. Так, мені цікаво про вас дізнатися більше. Знаю, що ви з Харкова, зараз живете в Києві. Чим займаєтесь, хто ви за фахом? Так, власне, в мене там, по-моєму, ще було питання про місто, де я виросла, тому більш детально там розкажу. А тут скажу, що я до повномасштабного вторгнення жила в Харкові, я там прожила 12 років, і планувався мій переїзд до Києва, чи ми купили тут житло ще до повномасштабного вторгнення. Були певні причини, чому ми хотіли переїхати з Харкова в Київ, але війна внесла свої корективи. Відбувся переїзд не так, як хотілося, але ну, знаєте, слава Богу, що є, в принципі, як вам сказати, є можливість переїхати, є куди переїжджати. Квартира наша ще не готова, але, слава Богу, будинок цілий, в Харкові все ціле, тобто я вважаю, що мені нема на що жалітися, все добре. Все буде так, як має бути. Так. Харків – це місто моєї любові. Я просто, знаєте, я боюсь зараз, і навіть коли закінчиться повномасштабне вторгнення, я боюсь туди поїхати не тому, що я боюсь ракет, чи я боюсь чогось такого, а я боюсь, що мені буде дуже боляче, я не зможу поїхати з того міста. Я його дуже люблю. І мені не хочеться побачити його таким, як він є зараз, пораненим. Але ну, це унікальне місто, там живуть унікальні люди. І я впевнена, що після закінчення війни воно буде ще в 100 разів краще, ніж було до. Обожнюю це місто. Можливо, ну, хочеться, звичайно, поїхати, походити по тим вуличкам моїм улюбленим, але поки що не можу на це наважитись. Так, чим займаєтесь, хто ви за фахом? За фахом я юрист, я працювала юристом 6 років, мабуть, десь так. Ну, так. Да. Да, 6 років пропрацювала юристом. Зараз моя посада звучить інакше. Я влаштувалась менше ніж півроку тому на нову роботу. Я там не юрист за посадою, але моя освіта мені дуже допомагає в цій роботі. В принципі, що вам сказати? Що вам ще сказати? Вважаю, що у мене дуже гарна освіта, і яка, знаєте, вона дуже впливає на світогляд, на формування особистості, і я ні в якому разі не шкодую, що я маю саме таку професію і маю таку освіту. Звичайно, це дуже така сфера, як вам сказати, сфера
Так, да, мабуть, корумпована, я б так сказала. Сфера, де ти все, в принципі, тримається на якихось зв'язках. На жаль, все не так, як показують в фільмах, якби, знаєте, все у нас в країні працювало, як в американських фільмах, то я, можливо, і була б адвокатом. Але в нашій країні, на жаль, ну, я себе не бачу в цій ролі, я не бачу себе в якихось таких державних структурах, бо багато чого там протирічить моїм принципам. Все, більше не буду нічого казати. Так, йдемо далі. Так, і Тетяна. Тетяна мені тут багато в одному повідомленні написала запитань. Давайте по черзі. Привіт, дякую за таке затишне відео. Дуже дякую, мені дуже приємно. Щодо питань, розкажи про місто, в якому ти виросла. Місто, в якому я виросла, називається Приморськ, знаходиться в Запорізькій області. Я там народилася і прожила 18 років, власне, до закінчила школу і вже після закінчення школи переїхала в Харків, адже поступила на навчання в юридичну академію. До речі, навчалася я за державні кошти на бюджеті. Не знаю, навіщо вам ця інформація, але нехай буде. Тож, Приморськ – це невеличке місто на березі Азовського моря. Я думаю, з назви можна здогадатися про наближеність до моря. Я обожнюю це місто, зараз воно окуповане, я дуже за ним сумую. Знаєте, воно дуже маленьке, в нас майже все місто – це приватні будинки. І я обожнюю цей, я і тут живу біля приватного сектору. І знаєте, коли я йду в парк, я якраз проходжу через приватний сектор, і я кожен раз йду, і в мене така асоціація з моїм рідним містом. І я собі думаю, ну чому, чому так сталося, чому моє рідне місто так далеко, чому воно зараз окуповане, я не можу просто так вийти, сходити до мами. Ну, це таке, я вже не в ту сторону пішла. Словом, невеличке містечко на березі моря, дуже гарне, спокійне. Так, можливо, ну, багато там моїх знайомих кажуть, що у нас нічим займатися, крім як влітку. Влітку ти там можеш на морі собі тусити, влітку дуже багато відпочиваючих. Так, дійсно, в нашому місті немає якогось там виробництва, немає великої кількості магазинів, закладів. Але все одно я вам скажу, що з часом воно потихеньку дуже, але розвивається. От буквально за кілька років до повномасштабного вторгнення у нас відкрився такий непоганий ресторан. Я вам скажу, що якщо порівняти там з попередніми, які у нас відкривалися, вони дуже швидко закривались, бо ну просто не було попиту. А зараз, знаєте, якось, мабуть, змінився, ну, я не знаю, як це правильно сказати, ну, наші люди стали такими більш якимись, ну, приведу такий приклад, бо я щось не можу сформулювати те, що я хочу сказати. От коли я була маленька, можливо, був такий час, так? Я народилася в 90-ті, я не можу сказати, що ми бідно жили. Ні, ми жили чудово, нормально, як всі, але піти кудись в якийсь заклад, для нас це було прям свято, це там чи не раз на рік відбувалося, а то і рідше, там на День міста ми виходили кудись, або там на День незалежності. І там, ну, просто десь на площі, там концерт, якесь морозиво, я пам'ятаю, мені батьки купували
таку пепсі в пляшечці, в скляній, і кукурудзяні пластівці, знаєте, такі з зайчиком була коробка картонна. І бувало ще кіндер, ну кіндер це прям взагалі було. А ось ця там пепсі або кока-кола в скляній пляшечці і ці пластівці завжди от на день міста, завжди. А ось так, щоб піти просто, знаєте, як ми там останні роки з мамою, да, десь там ходили за якимись продуктами, зайшли там кави попили або піцу поїли в якомусь закладі, ну так не було в моєму дитинстві. І в підлітковому моєму віці не було. І всі так жили, тобто це не тільки ми. А зараз я бачу, що постійно люди, от коли відкрився там більш-менш пристойний заклад, там завжди є люди, там, тобто це стало якось більш поширено, мабуть, так це можна назвати. Тобто місто, воно з часом все одно міняється, і знаєте, от люди, більшість, да, живуть приватні будинки, там якесь господарство, городи, але все одно вони от знаходять час на те, щоб трошечки відпочити, приділити там один одному час, і це дуже круто. Я, знаєте, я сподіваюся, що після звільнення буде ще краще, ніж було до цього всього. І я дуже хочу, щоб моє рідне місто розбудовувалось. До речі, у нас теж от скільки з мого дитинства я пам'ятаю, у нас на березі знаходяться бази відпочинку і дитячі табори. І там багато дуже тих баз або таборів, які просто закинуті, там нічого немає, там просто все заросло травою, там руйнуються ці будівлі, і зараз їх почали там або, я не знаю, в оренду брати, або там купувати, можливо, цю землю. Почали будувати багатоквартирні будинки прямо на березі, це круто. Ціни, я вам скажу, що там на квартири не менше, ніж в Харкові, але все одно, ну це дуже, як на мене, це для розвитку нашого міста дуже круто. Я сподіваюся, що коли ми звільнимо моє місто, ось цей розвиток, ця розбудова, вона не закінчиться і буде тільки всього там більше, краще. Я не хочу, щоб там, знаєте, відкривалося якесь виробництво, да, бо ми все-таки, у нас дуже гарна природа, у нас природний цей заповідник, тобто у нас класна от саме рекреаційна зона, тобто саме для відпочинку. А яке у нас повітря, ви собі просто не уявляєте. Це повітря, його ложкою можна їсти. Ну, я ніде такого не зустрічала. Навіть от сусідній Бердянськ, там вже трошечки гірше, бо і місто більше, і там порт. І, ну, ви самі розумієте, що таке порт. Там, наприклад, в самому місті, в центрі міста ти не можеш купатися. Ну, там хтось купається в морі, але, ну, там немає гарного берега, там просто викладено такими плитами бетонними і все. Хоча у нас теж насправді основна частина міста, вона трошки віддалена від берега, і в цьому є великий плюс, тому що коли восени починаються там сильний вітер, великі хвилі, це ніколи не доходить до самого міста. Тобто це ніяк не впливає на будинки людей простих, так? Тобто все, ну, от розташоване наше місто просто прекрасно. Виходить, що от іде берег, бази відпочинку, потім іде поле, там у нас соняшники зазвичай, там просто такі фотозони роблять, або соняшники, або пшениця, щось, якесь жито.
Я була от в серпні, там просто куди не глянеш, всюди, знаєте, фотозони. Ну, прекрасно, просто блакитне синє небо, вдалині море, це такі великі ось ці тюки сіна. Ну, просто, я не знаю, хочеться, знаєте, я. Тоді ще я, ну, ніколи в мене такого не було, щоб я не цінувала ось це все, що в мене є там. Я завжди це дуже цінувала, я це дуже любила. І знаєте, от кажуть, що треба цінувати те, що є, бо ти зрозумієш, як ти це любиш тільки коли ти втратиш. Я вам скажу, що я це розуміла задовго до того, як окупували. Так, я привела себе в нормальний стан, можемо продовжувати. Так, наступне питання від Тетяни. Коли вперше познайомилася з в'язанням, про це я вже розказала, це було десь 6-7 років тому, не буду повторюватися. Чому брала для себе спиці, а не гачок? Мабуть, тому що мама мене навчила саме в'язати спицями ще в дитинстві. Вона мене вчила, в мене щось не виходило. Це, знаєте, я в'язала якийсь шарфик у хустковою в'язкою, просто там півроку його колупала і так не доколупала. А потім вже в такому виходить, скільки це мені було років. Та за 20, скажімо так. Вона мені показувала, як в'язати лицеві і виворітні, і інтернет. Так я, власне, обрала спиці. Гачком я пробувала от тоді на початку, я навіть декілька суконь зв'язала гачком, якщо в мене залишилось фото, я вам вставлю. Але, ну, я це не так люблю, і там мені потрібна чітка інструкція, щоб все було прямо мені розписано, бо я не дуже розумію самостійно. Тобто знайти якийсь візерунок і як з цього зробити річ, я не дуже розумію. Так, про що мрієш, окрім перемоги? Мрію. Про що я мрію? Насправді я багато про що мрію. Я мрію побачити своїх близьких, мрію разом з ними жити поряд. Я мрію щось таке, знаєте, зробити. Ну, я не буду казати, що саме, але щось таке, що залишиться після мене. Щоб люди мене пам'ятали, не знаю. В мене дуже багато є таких мрій, і матеріальних, і нематеріальних, але, ну, зараз одна мрія. Так, що в мене сьогодні з розблокуванням? Так, де б ти хотіла побувати в Україні та за кордоном? В Україні, насправді, я дуже мало де була, соромно зізнатись, але дуже мало я навіть от в тому ж Харкові прожила 12 років, а те, що навколо Харкова, я мало де була. Я знаю, що там є дуже класні місця, є там піщане озеро, є там, ну, багато чого, чого я не бачила. Тож, ну, звичайно, я б хотіла побувати в Криму, бо, знаєте, теж я була в Криму, але я не бачила там гір, тобто я була в Севастополі і в Сімферополі, але от саме по узбережжю ніколи не їздила. Ще в дитинстві, я пам'ятаю, в школі всі казали, що треба побувати в Нікітському ботанічному саду. Дуже хотіла б там побувати, в Чернівцях хотіла побувати теж, в мене зараз там живе подруга, можливо, якось поїду в Карпатах, в тих же, там дуже багато насправді таких місць, де хотілося побувати.
Хотілося б мені ще побувати теж. Нещодавно з племінницею робили домашку по англійській мові. Вони там проходили тему Асканія Нова. Я теж згадала, що це насправді дуже близько було від мого рідного міста, але я там ніколи не була і хотіла б побувати. Насправді це теж кому хто не знає, кому цікаво, почитайте Асканія Нова. Це теж природний заповідник, де я, до речі, не знаю, зараз він на окупованій території чи це звільнена територія, треба почитати. Там зібрана просто унікальна колекція, неправильно, мабуть, буде сказати. Там дуже багато тварин, які зникаючі, і от фахівці там, вони борються за те, щоб зберегти види цих тварин. Тож я б хотіла там побувати. Де ще я б хотіла побувати? Та багато. В Кам'янці-Подільському я не була. Так, що ще мені пише Тетяна? А, за кордоном. За кордоном тут можна перелічувати. Обов'язково я б хотіла побувати в Японії. Це взагалі мрія. Просто мрія всього життя. Я була в Італії, я хочу ще там побувати, я багато чого там не бачила. Якщо, знаєте, теж от повернемося до питання про мрії, можливо, це трошечки по-дитячому, але я досі мрію про весільну подорож. І от, власне, ми планували її зробити саме по Італії, на машині проїхати там певний маршрут. Також я б хотіла побувати я була в Парижі, але я хочу ще побувати там. Я б хотіла побувати, саме проїхати теж Бордо, Ліон, в Ніці побувати. В Англії, звичайно, це взагалі, це теж мрія побачити королеву. На жаль, вже я не зможу побачити, але в Англії хотілося б обов'язково. Шотландія дуже гарна, Ірландія, в скандинавських країнах теж я б дуже хотіла побувати, в Ісландії. Знаєте, були б гроші і закінчилась би війна, я б поїхала всюди. В Канаду теж би хотіла, в Канаду, в Америку проїхати, знаєте, ось цією дорогою, яка в Каліфорнії йде по узбережжю океану, якщо не помиляюсь, чи від Лос-Анджелеса до Сан-Франциско, чи від Сан-Франциско кудись, ну не пам'ятаю, але забула, як називається ця дорога. Якщо я згадаю, я вам підпишу тут, там вважаються дуже гарні краєвиди. Так, про особисте запитувати не буду. Розкажи, чи стикалася з язальним хейтом та засудженням зі сторони оточуючих. Я не можу сказати, слава Богу, з хейтом я не стикалася. Ну, були якісь там, знаєте, недоречні, були якісь образливі коментарі. Я це одразу видаляю, блокую людей. Я не хочу брати на себе їх негатив, їх незадоволення життям, бо ну я вважаю, що щаслива людина, вона не буде писати якісь образливі хейтерські коментарі. І з засудженням якимось в житті теж я не стикалась. Люди, коли дізнаються, що я в'яжу, вони, ну знаєте, там навіть не було ніхто, щоб мені сказав, що цим займаються бабусі там, да, як кажуть. Ні, насправді, ну у деяких людей це викликає цікавість, вони там щось питають. Деяким людям, ну якби, в'яжеш, ну ок, клас, молодець. А коли починаєш показувати, що ти в'яжеш, вони такі, да, а ось це ти теж зв'язала, да? Те, що на тобі, це теж зв'язано. Ну, тобто, слава Богу, знаєте, мені в цьому плані, я вважаю, пощастило. Тож, я на цьому буду закінчувати. Я думала, вийде коротеньке відео, але щось дуже воно
Довго сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо у вас залишились якісь запитання, будь ласка, я вас чекаю в коментарях. Від себе хочу сказати величезне дякую тим, хто мене дивиться, коментує, ставите вподобайки. Ви просто найкращі люди, я вас обожнюю. Бажаю нам з вами всім миру, якнайшвидше. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Побачимось в наступних відео. Бувайте!